Вона була першою і зародилась понад 100 тисяч років тому. Сьогодні у світі майже 300 жестових мов. Вони рятують від самотності тих, хто не чує. Напередодні Міжнародного дня мови жестів у світ промовистої тиші поринула моя колега Ксенія Симоненко. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодець. Ірина втратила слух раптово, в 14 років. Утром проснулася, не чула, мама не вірить, як не слухаєш, не слухаю. І вчилась в це время в обычной массовой школі, в 7 класі. Получається, потеряла слух сразу. Потеряла друзей, круг общения. Жестову мову Ірина почала вивчати у 18 років. Каже, це було дуже важко. Навіть зараз у неї нерідко виникають деякі проблеми у комунікації. Ті діти, які народились неслухаючи з дитинства, вони так говорять. А я, для мене дуже важливо бачити рот. Тому що я дивлюся в рот і жести вместе. А глухие, когда говорят, они даже рот не открывают, они сидят и так хорошо, понимаете, я завидую. Вот иногда думаю, что надо было, если мне судьба дала быть глухой, мне нужно было быть с рождения глухой. Тим, хто не чує з народження, дійсно легше, погоджується Ганна Братко. Адже це про неї. Усе своє життя вона спілкується з людьми жестами. Я росла, як звичайна дитина. Увага була, в школу пішла. Там вивчала жести, почала спілкуватися з дітьми. Нормально себе почувала. Не було такого, що я була ізольована або не було уваги. Дякую, що є перекладачі. Новини дивимося з перекладачами і фільми з субтитрами. Не чує з народження і пан Віктор. Він каже, вивчити цю мову важко, обов'язково літнім людям, які втратили слух вже на пенсії. Є люди, які бояться міміка. Не всі. Технічні. Буває. Ну, надо подказать, приглашать, постепенно, научить, ничего страшного. Думаю, сразу не месяц, два, три, а потом научится быстро. Ничего страшного. Главное – общение, руки. А без – это невозможно. Усі ці люди збираються в товаристві глухих. Кажуть, це їхній дім, а самі вони – велика сім'я. У товаристві люди з частковою або повною втратою слуху спілкуються, грають в ігри та займаються рукоділлям. Ще не поздно, ще не всі показні зв'язки. Сержати, нас прости, нам більше нікуди йти. Сурдоперекладачка каже, жестова мова постійно розвивається. Розвивається, дуже багато нових слів, багато. І тому наше центральне правління, там є такий апарат, які перекладачі, вони розробляють нові слова. Потім ці нові слова перекладач вивчається, розмовляє з людьми і поясняє, що це нове слово, так його треба показувати. Наразі Українське товариство глухих хоче добитись того, аби українська жестова мова отримала статус офіційної, каже пані Ірина. Обіцяють, допомагають, завжди щось мішає. Ну, ми вже давно добиваємося, що це наш язик, щоб він був державним. Ми глухі, ми члени общества. Це наш язик, язик общения глухих, язик нашої життя. Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».